Акшамлар, доброго вечора. Це буде вже останній блок ефіру «Бугунь на сьогодні» на телеканалі АТР. І будемо прощатися після цього до наступного тижня. Повідомлю кілька новин перед тим, як ми почнемо розмову в цій студії. Вироки в Криму. Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону оголосив вирок двом громадянам України, кримських татар Закірію Муратова та Вадима Бектемірова, засудили до 11 років в'язниці кожного. Зокрема, суд ухвалив такі рішення. 64-річного кримського татарина Закірію Муратова до 11,5 років позбавлення волі. Він має інвалідність 3-ї групи. У нього низка захворювань опорно-рухового апарату, а також хронічна гіпертонія та стенокардія. Вадима Бектемірова до 11 років у колонії суворого режиму. Відповідно до судового вироку обоє впродовж перших 3 років перебуватимуть у в'язниці, а після відбування покарання, незаконного покарання, будуть обмежені у свободі пересування та вільному виборі місця. Засудили їх за статтею 205.5 Кримінального кодексу Російської Федерації участь у діяльності Хізб ut-Тахрір, яка визнана в Росії терористичною організацією. І гість нашого ефіру Валерій Поцелуйко, екс-радник міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, я так розумію, у минулому. Доброго вечора, пане Валерію. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, українці. Так, перше питання, будемо йти по найактуальніших справах, які були дотичні до Міністерства внутрішніх справ. Це найбільшого розголосу мала прям 2 тижні справа Олександра Трухіна, особливо після розслідування, в якому з'ясувалося, що є відео розмов, в яких він пропонує там піти до лісу, чи частина речей стала мемом. А на вашу думку, чому саме до цієї справи виник такий великий інтерес? Ну, по-перше, великий інтерес виник через те, що в цій події народний депутат, тим більше від правлячої фракції, і тим більше, що є прецеденти, коли до цього народні депутати, а також інші держслужбовці, скажімо так, уникали відповідальності. Тут інтерес представляє не стільки навіть те, що депутати уникали відповідальності, а те, що були наявні відеоматеріали, в яких вже важко щось змінити. Вони мізансцена така, яка вона є, як вона зафіксована на відео. І тут з'являється дуже багато думок, яким чином це відео все ж таки могло потрапити до журналістів. Наскільки, на вашу думку, по-перше, це важливе запитання, наскільки виток такої інформації можливий, і залученість самого колишнього міністра, бо він активно коментував це в своїх соціальних мережах. Знаєте, я хочу зосередити вашу увагу і увагу наших телеглядачів на тому, що на цьому відео видно, як депутат веде себе непристойно. Пропонує хабар працівнику поліції. І ви знаєте, в тих умовах, які сьогодні склалися в Національній поліції України, як в принципі і всій системі МВС, це і Національна гвардія, і прикордонники, і інші 6 ЦОВів. При такій жахливій ситуації з заробітною платою, з грошовим забезпеченням, звісно, поліцейські обурені таким відношенням, таким поведінкою такою людей, які сьогодні займаються законотворчістю. А саме пропагування хабара. Я впевнений, що джерело витоку цього відео можливо через таких правосвідомих поліцейських, які розуміють, що можливо, скоріш за все навіть, слуга народу уникне покарання. Тому вже пройшло півроку, більше навіть. Мабуть, хтось і виложив це відео. Ви можете мене поправити, це називається такі нагрудні камери, які мають бути у всіх патрульних поліцейських. Інше питання, яке виникало, чому воно так, в принципі, ніхто не заперечує
навіть з влади і від чинного міністра пана Монастирського, що це справжнє відео. Особливих таких речей немає, як, пам'ятаєте, було за часів Кучми про плівки Мельниченко справжні, не справжні, треба з'ясувати. Якось тут під сумнів не ставлять, більш-менш навіть супротивники довіряють, а виникає друге питання, якщо ці нагрудні камери є обов'язком, то, в принципі, хто ніяк керівництво поліції від самого початку мало знати про наявність, чому тоді півроку, поки не з'явилося воно в журналістів, воно не з'явилося в самому розслідуванні поліції? Ви знаєте, це одне з ключових питань, на які сьогодні має відповідати представники Державного бюро розслідувань, Національної поліції і керівництва МВС. По-перше, відео зберігається на сервері Національної поліції України 30 днів. І от, значить, якимось чином запит ДБР був аж через місяць. Якраз саме після того, як відео мало було стертись з сервера автоматично. І офіційно Національна поліція України відповідає, що відео, вибачте, стерлось. Треба було приходити раніше. Ну, от так. І ви знаєте, тут дуже багато питань. Звісно, якщо це відео хтось зберіг і скачав з сервера, тобто воно, мабуть, знаходилось і у керівництва Національної поліції, МВС, справді. І, скоріш за все, воно було оприлюднено і президенту. І всі його бачили. Але ж тоді питання, якщо воно автоматично стерлось, то коли ДБР питав запит, дайте відео, їм сказали, що немає. Збрехали, виходить. А це цікаво ще, знаєте, тому що справа не була пересічною, і розголосу вона отримала не тоді, коли з'явилося відео. Розголосу ця справа, я нагадаю нашим глядачам, отримала тоді, коли намагалися, ми зараз точно не скажемо, коли з 30 сайтів одночасно зникло минулого року повідомлення про це ДТП за участі народного депутата. Там дійсно ніхто не загинув, але кілька людей потрапили до лікарні, і там, якщо не помиляюся, не одна машина потрапила в ДТП, тому розголосу і скандалу справа не була. І це означає, що, в принципі, від того, як цей розголос пішов, а 30 сайтів саме через це стало відомо на загал на всю Україну, що намагаються приховати справу за участі депутатів, відповідно, а це минуло, здається, можливо, 1-2 доби після цієї пригоди якщо не помиляюсь, Бориспільське шосе, да? Це було, значить, в принципі, хоча доказів у нас ні в кого нема, значить, це відео дійсно могли побачити і вимагати його отримати ще в ті дні, коли знищували повідомлення в засобах масової інформації. От цікаво, наразі відомо, хто займався тим, щоб зникла інформація взагалі з публічного простору, і чи є способи технічні доводити, що цим відео цікавилися, що запити на нього з сервера були ще тоді, поки воно формально не зникло? Ви знаєте, очевидно, що журналісти і всі інші розуміють, що якщо були на місці велика кількість поліцейських, то в когось та точно була нагрудна камера. Звісно, його почали шукати одразу. Очевидно, що запит ДБР мав бути вже в цей день або на наступний день. Перше, це відео з нагрудних камер поліцейських. Друге, це потрібно було відразу зробити експертизу ДНК крові, яка була на подушках безпеки. Якби вона була, ця експертиза, то було просто і легко з'ясувати, хто сидів де, за кермом, хто на пасажирському сидінні, хто ззаді. І цього було б достатньо. Ви знаєте, цього не було зроблено, да? Тобто ДНК крові на подушках безпеки не були зроблені? Ми сьогодні не знаємо про наявність таких фактів. І ДБР сьогодні мовчить, і всі інші. Ви ж розумієте, якщо б, наприклад, Трухін був не за кермом, дійсно чесний
Ну, ви ж розумієте, що всі сили правоохоронних органів, тому що він депутат правлячої фракції, були б кинуті, щоб мінімальний срок зробити так, щоб довести суспільству і всім, що це був не Трухін. Логічно? Логічно. Виникає ще одне питання дотичне до цієї ситуації. Чи є у самих правоохоронців, ну, давайте гіпотетично припустимо, що могла би зберегтись не тільки така розмова, можливо, скажімо, камера патрульного поліцейського могла зафіксувати будь-яку там, не знаю, будемо фантазувати, перевезення трупу, перевезення кокаїну, там будь-що завгодно могло потрапити в якісь інші ситуації або з іншим посадовцем на таку камеру, яка є на нагрудній камері поліцейського. Чи є в звичайного поліцейського, розуміючи, що перед ним можуть бути непрості люди, самостійно спосіб зберегти інформацію? Тобто не тільки на тому, що зберігається на сервері, а самостійно зберігати її, там перекинути її кудись на флешку і врятувати її від знищення через 30 днів. Це неможливо. У поліцейських немає доступу ані до самої камери, ані до серверу. Тобто вони після зміни приходять, здають цю камеру. Спеціальна людина підключає її до серверу, вона скачується і все. Тобто у патрульних поліцейських немає змоги ані редагувати те відео, ані видалити те відео. Тобто тут навіть можна відкидати це. Тоді виникає інше питання. То навіть поліцейський, звичайний, який стикнувся зі злочином, правопорушенням або великим злочином, якщо за цим злочином можуть стояти люди при владі, він не завжди впевнений, тобто він нічого не зможе довести, тобто в нього нема способу захистити відео, яке він був свідком якого і спостерігав. І якщо, скажімо, той же ДБР вчасно не робить запит, от як було в цьому випадку, воно, от, скажімо, тут, на щастя, раптом воно зберіглося. Але ж могло і не зберегтися, правильно? Значить, будь-який поліцейський, він не певен в тому, що він зможе довести, і він не певен, що він має тоді так принципово поводитися, як цей поліцейський поводився тоді з Трухіним. Звісно, все правильно, але ж ви зрозумієте, що в юридичній площині це відео сьогодні не доведено, що воно саме з нагрудної камери. Тому що є офіційний запит ДБР, є офіційна відповідь МВС, що Нацполіції, точно вибачте, що відео немає. Тобто сьогодні логічно було б судом призначити експертизу, щоб довести, що це дійсно відео відповідає дійсності, що дійсно на цьому відео ті люди, які заявляються, і голос саме Трухіна. Є нова справа, вона пов'язана з великим харківським бізнесменом Олександром Ярославським. І справа, в якій людина загинула, і справа теж це ДТП з машиною. Є конспірологічна теорія в тому, що влада активним розслідуванням цієї справи хоче відволікти увагу від Трухіна. Тим більше різниця в справах. Там ось з Трухіним нема загиблих, тут є загиблий. А фігура Ярославського, скажімо, на відміну від Трухіна, Ярославський фігура, яка відома ще за часів Кучми, як в переліку великих олігархів або бізнесменів. Що можете сказати по цій справі і по активності щодо її розслідування? Хочу сказати ось що зазначити. По-перше, в цій справі взагалі немає відеодоказу, що саме цей кортеж збив людину. Тобто там є відео, там, де цей кортеж проїжджає, начебто Ярославського, проїжджає до події і після. Тобто тут треба довести, що саме ця машина або встановити, хто був водій, причасні до скоєння ДТП. Але хочу зазначити, що сама історія жахлива. І я дуже сподіваюся, що хто би не був за кермом, навіть якщо це буде Ярославський, кожен має понести відповідальність, незалежно від посади, незалежно від соціального статусу і матеріального становища. Це було принцип, який ми 7,5 років, команда Арсена Авакова, це була принципова позиція міністра тодішнього, нульова толерантність до злочинів службовими особами. Хто б це не був, у нас було багато прецедентів за 7,5 років, коли ми просто позбувалися людей, звільняли їх точніше. Сьогоднішня влада
мабуть, цей принцип не підтримує. І тут дуже важлива увага ЗМІ, увага суспільства робити ці справи максимально резонансними, щоб спонукати владу до розслідування. Пане Валерію, ми торкнулися двох тем. Тут ви по Ярославському сказали «не доведено», по Трухіну, ми не кажемо, що доведено в будь-якій разі ми живемо в правовій державі, поки суд не визнає винним, не будемо називати людину винуватою, але принаймні ми бачимо наявні докази, які мало хто заперечує, і навіть його однопартійці вимагають, щоб він самостійно покинув і фракцію, і партію, і пішов з парламенту. Це означає, що в принципі навіть у прибічників нема сумнівів в тому, що відбулося. Але питання про інше. Я нагадаю, я не знаю, до речі, можливо, ви мене поправите, чи були такі резонансні справи за ті 7,5 років, поки Арсен Аваков очолював міністерство, але в минулому такі справи набували в Україні розголосу, і це були з автомобілями Черновецького, які збивали людину, і покійного мера Києва Амельченко, і я пам'ятаю з справою Адама Мартинюка, і навіть мера, тодішнього народного депутата України Чернігова. Всі ці високопосадовці потрапляли їхні машини, наїжджали фактично на людей. І тут питання, знаєте, таке просте. Якби українська поліція, міліція наважилася б навести лад на одній трасі, на столичному шосе або Старобухівській трасі Києва, мабуть, цей лад наступив би і по всій країні, тому переважна більшість посадовців, які їдуть з дурною швидкістю і наїжджають навіть на пішохідних переходах на людей, це відбувається саме на цій трасі, вінки на яких ми можемо спостерігати завжди, коли там їздимо. І навіть бути свідками, як там їздять взагалі люди, мешканці багатих передмість Києва, чому жодній владі не вдавалося от просто жорстко, як російською кажуть, построїть людей, які користуються тою трасою. Знаєте, у влади немає таких інструментів, щоб примусити людей до культури водіння. Просто кнут, він не допомагає. Тобто тут багато насправді чинників, які впливають на поведінку на дорозі людей. І дуже важливий чинник – це саме, як би сказати так, становище в країні цілком так. Люди знервовані, люди вживають алкоголь не тільки коли веселяться, а й від інших мотивів. І тут важливо, щоб тобто поряд з кнутом був ще й пряник. Тобто потрібно, гарно те, що ми тоді зініціювали камери фіксування швидкості автоматично. Знизились приблизно десь, наскільки я пам'ятаю, на липень місяць 2020 року був показник 17%, вибачаюся. На 17% знизилась кількість аварій. Сьогодні близько 20 десь. Тобто це приблизно в цифрах, приблизно десь 130 людей менше почало гинути. Тобто цю програму треба розвивати. Цих камер сьогодні достатньо. Їх сьогодні там 120, їх має бути на всіх автошляхах. Тобто Україна вся має бути покрита цими камерами. Але заважають певні, як завжди, у нас в державі такі, знаєте, корупційні штуки, схеми і так далі. Тобто кожна влада, там і Мінінфраструктури хоче повністю саме контролювати закупівлю цих камер і установку їх. А я би, наприклад, запропонував би місцевим ОТГ, тобто місцевим селищам, містечкам, кожному місту тобто за свій кошт закупувати ці камери і встановлювати їх. Так би пришвидшився цей процес. Оце розголос справи Трухіна і поліцейський, які потім ми його бачимо, патрульний поліцейський в журналістських розслідуваннях, воно нам нагадало цю реформу кількарічної давнини, реформу української поліції, патрульної служби. Пам'ятаєте, це було досить яскраво і жваво
показувалося тоді на всіх телеекранах. Нові обличчя, нові люди, нові навчання, західні донори, які підтримували, красиві машини, усміхнені обличчя поліцейських, тренінги по толерантності з будь-якого питання і створення образу поліцейського, який допомагає скоріше людям, ніж їх карає. Такі майже поліцейські без кнута. Потім було твердження, що в принципі за цією декоративною частиною зовнішньою вся реформа МВС виявилася невдалою. Реформа на подальших етапах. Ви згадали про іншу річ на початку нашої розмови, про жахливе матеріальне забезпечення поліцейських, прикордонників, Національної гвардії, а також інших центральних органів виконавчої влади, да, ви так ЦОВом називаєте це, які є. Давайте по порядку. Тоді, чому не вдалася реформа тоді? Дякую за питання. Ви знаєте, я не погоджуюсь з тезою, що вона не вдалася, і в мене є аргументи. Давайте. Якщо вона вдалася, ви можете розповісти, в яких царинах ви вважаєте її вдалою, як в анекдоті зі слайдами, з картинками, з доказами. Ви знаєте, я не підготувався, не так ретельно, було мало часу. Наступного разу підготуюсь. Але, дивіться, що таке поняття реформа? Вона не має кінця. Тобто це процес, який має проходити повністю. Тому мені дивно, коли люди вживають таке словосполучення, що реформа там закінчилась, або там провалилась кудись, або там кудись ділась. Давайте згадаємо наші добрі, славні гаїшники. Пам'ятаєте, як вони себе поводили на дорозі? Приблизно. Приблизно. Так. Брали наліво-направо взятки. Такі у них виглядали вони так впевнено дуже. Зараз цього немає, правда? Ну, здається, нема, так. Немає, звісно. Тому як же ж можна сказати, що реформа не вдалася? Звісно, те, що ми очікували на початку, з якою енергією подали цю реформу патрульної поліції, звісно, у суспільства було завищене очікування, що це будуть прямо от такі, знаєте, кіборги на дорозі, просто без страху і упреку, і вони будуть працювати просто отак, як хочеться. Але реальність трошки інша. І ці патрульні поліцейські, коли йшли на роботу, теж у них була трошки інша уява, як це буде. Але вони стикнулися з реальністю теж, з нашими громадянами, дуже непослушними, які кожного дня їх цькують, не слухаються і так далі, трупи, кров і зарплата маленька. Але вони тримаються. І сьогодні працюють. Ми кожного року намагалися на 20% піднімати зарплату. Сьогодні керівництво поліції, МВС, точніше. Я не розумію їх підход. Я не розумію їх відношення, що це помста, знущання. Тобто це якась стратегія навмисна провалити поліцію і потім сказати, що це попередні зробили, дивіться. Тобто я не розумію, як можна $1 мільярд пропонувати на якусь безглузду. Є бабуся, кожній бабусі дати дідусю телефон. При цьому це що? Знущання з поліцейських, які кожного дня захищають нас. Навіть не підняли зарплату. Вже 2 місяці пройшло з цього інциденту, коли обурились поліцейські, коли не отримали перед Новим роком 13-ту, ковідні не отримали, підвищення не отримали. І сьогодні це питання замовчується. А є інформація? Очікування одне, а реальність інша. Є інформація, наскільки оновився склад патрульних поліцейських тоді, з 16-го року, і яка частина нових не витримала і пішла? Такі дані вимірювалися і є розуміння, що відбувається? Ви знаєте, на сьогодні в мене таких даних немає. Але я можу сказати, як людина, яка спілкується, в якого є друзі серед патрульних поліцейських. Дуже багато хлопців звільнилося. Частина спочатку просто вони зрозуміли, що це не так весело, нема того куража, який вони собі там уявляли. Самі стійкі, які дійсно за покликом туди пішли, лишились. Але дуже велика частка звільнилась саме за ці півроку, коли ми пішли.
Дуже велика. І не тільки в патрульній поліції, по всіх підрозділах. Саме через два фактори. Перший фактор – це маленьке грошове забезпечення на фоні збільшення цін майже там на деякі продукти вдвічі, на деякі більше. Другий фактор – це відношення. Ви знаєте, поліцейські – це люди, це трошки інша професія. Поліцейський рятувальник – це така професія, їх моральний склад, вони будуть працювати, вони будуть терпіти, але їм потрібно відношення, їм потрібно розуміння, що керівництво прикриває їм спину, що керівництво сьогодні за них б'ється в парламенті, в Кабміні, вибиваючи для них гроші, вибачаюсь за сленг. А коли вони бачать, що керівництво просто не звертає на них увагу, звісно, вони будуть звільнятися. І це, кстати, сьогодні це проблема. Яка зарплата поліцейського початківця зараз? І якою, на вашу думку, вона має бути? Сьогодні середня зарплата, уявіть собі, 14 тисяч гривень. Це дуже мало. Уявіть собі людину, яка винаймає тут житло в Києві, а в неї є ще дитина на руках. Тобто за ці гроші просто вижити неможливо. Тому і залишаються ті, або у кого дітей немає. А хто, знаєте, просто за покликом іде, там кожного дня їсть якісь там бутерброди чи якусь мівіну там, і все одно працює далі. Має бути зарплата не нижча, я вважаю, сьогодні, десь приблизно 23-25 тисяч гривень. Мінімум. Це я кажу про патрульних поліцейських. Ви кажете про майже подвійне підвищення потрібно зробити, 100%. Звісно. Ну давайте порахуємо. Сьогодні для того, щоб мінімум заплатити за житло і просто купити їжу, в місяць потрібно на сім'ю з 3 людей мінімум 20 тисяч гривень. Це мінімум. Це просто їжа і житло. І все. Тому я вважаю, що і 25 це мало сьогодні. Але сьогодні це би зупинило відтік кадрів, сьогодні це би мотивувало молодих поліцейських, які ще не одружені, не мають дітей, йти працювати. Ну, а якщо ви мене поправили, що не зовсім правильно я висловився щодо реформи не відбулася, скажімо так, з того, що я згадую, що я читав, були позитивні оцінки, хвалили реформу, те, що називається надзвичайні ситуації, пожежники і вся рятувальна служба, там казали вдало. Те, що відчували по собі люди, реформа ДМС, міграційної служби і спосіб отримання послуг, які громадяни отримали, це теж називають плюсом. В мінус більш за все, частіше за все, лунало всередині самої поліції. Це те, що називається слідство. На рівні слідства слідчі і закидали і те, що там не вдавалося, не пішли на крок оновлення кадрів, а залишилися старі кадри, старі системи і так звана середня керівна ланка. Щось можете більше розповісти про це, чому це зберіглося, як і раніше, якщо воно зберіглося так само? Якщо ми говоримо сьогодні про саме слідчі підрозділи, то, наприклад, якщо ми говоримо про події 2014 року, а саме після Революції Гідності, то я вам хочу сказати, що побігли більше половини. І ще половину з тих, що лишилося, ми люстрували. Частина з них повернулася на службу через рішення суддів. Основний склад професіоналів, справжніх, які лишилися, дійсно ми залишили. Але ж уявіть собі, коли ми заходимо в 2014 році в МВС, а там пусто. Піднімаєш слухавку в управління обласне, і там пусто. Там якийсь піднімає, хлопчик каже, а тут нема нікого. Уявіть собі, це відновлювалося одразу. Тобто такий обсяг кадрів неможливо було взяти. Тому, звісно, лишили тих, які професіонали, компетентні, вони себе показали далі в роботі. Тому скажімо так, у нас немає сьогодні такої, скажімо так,
кузні кадрів, щоб сьогодні отак взяти і замінити усіх одразу. Тим більше, що не кожен, хто випускається з академії, там, з університетів внутрішніх справ, хоче йти працювати слідчим. На тих же там 20 тисяч гривень чи там 17 сидіти там сутками і жити в кабінеті. Ну, наприклад, такий підрозділ поліції, як кіберполіція, вважається, ну це ж не дуже стара структура, да? Хоча вона почала з'являтися ще до 2014 року, ну а все одно структура нова, закидали, що вона настільки там опікується. Люди очікували, що, скажімо, це більше буде про захист їхніх там з рахунків гроші зникли або мобільні телефони загубилися. Натомість, якщо почитати форму на цю тему, кажуть, що кіберполіція більше займається там порносайтами або цими стриптіз онлайн-клубами. На це заточена ніж повертати людям вкрадені телефони або гроші, які зникають через дії дії в мережі, дії шахраїв. Як оцінюєте роботу кіберполіції як структури, яка не стара? Дивіться, кіберполіція була створена Олександром Януковичем, сином попереднього 4-го президента. Точніше, він вже не президент, його позбавили звання. Так, ну колишнього президента називаємо так. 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 Саша його створив для кошмарення бізнесу. Якщо пам'ятаєте, тоді там по інтернет-магазинам пішли, там з розеткою була, інтернет-магазин «Розетка», там була гучна справа, що до них прийшли вимагати 50% від бізнесу. І саме тодішній департамент кіберполіції тоді там блокував їх сайти роботи. Коли ми прийшли, ми повністю змінили підходи взагалі в роботі Міністерства внутрішніх справ. І, скажімо так, зробили з цього підрозділу такий, знаєте, дуже потужний інструмент для боротьби з кіберзлочинами. Там є декілька напрямків. Окрім таких, знаєте, побутових, там вкрали телефон, або там ноутбук, або ще щось, там сайт зламали чи сторінку. Там ще є інші напрямки роботи. І в тому числі зв'язані з війною. Тобто те, що відбувається на лінії розмежування і так далі. І на окупованих територіях. Тому, звісно, сьогодні покрити 40-мільйонну країну з нашим бюджетом, тим, що виділяється на Міністерство внутрішніх справ, дуже складно. Звісно, хейтери завжди знайдуть приводи сказати, що ой, там крадеться, ой, там що ви багато хочете, працюйте і так. Я відповім просто, хлопці, ідіть, спробуйте. Політичне буде питання. Арсен Аваков, радником якого ви були, вважався більше, ніж міністр внутрішніх справ. Мабуть, окрім того, що він рекордсмен на цій посаді, і це була сенсаційне перебування, тому що взагалі вважалося, що важко буде людині не з системи затриматися на цій посаді. Він не тільки не затримався, а перевершив всіх, хто був зсередини системи по строку перебування. Окрім того, його називали навіть тіньовим таким президентом або прем'єром країни. Про вплив навіть ми можемо розуміти, навіть така маленька дрібна деталь, коли була зустріч в Парижі в рамках нормандського формату, Зеленського супроводжував Аваков, і тоді вважалося, навіть плюс скажемо, що саме позиція Авакова політична, вона могла бути такою твердою, де він міг відповідати і самому Путіну. От вам не здається, що просто зараз змінився час і вже нема, і жодна влада вже, можливо, і не дозволить такого рівня впливовості міністра, і не можна порівнювати просто по навіть за бажанням вибивати якісь речі, профіль Монастирського і профіль Авакова? Що жодна влада не дозволить тепер на цій посаді перебувати людині політично впливовій? Дивіться, мрія була Петра Олексійовича Порошенка посадити в крісло міністра свого людини. Це була війна. А кого, до речі, він хотів посадити в крісло? Чесно, я не пам'ятаю. Там було декілька претендентів. Це не важливо, принцип.
Так само і Зеленський намагається. От він сьогодні, його люди сидять на всіх ключових посадах правоохоронних органах, та й в принципі і всюди. Тобто повнота влади. Це дуже небезпечно для демократичної країни, коли влада зосереджена не просто в одному місці, а у одній людині. Президент – це не функція президента займатися виконавчою гілкою влади. Але у нас отак. Трошки по-авторитарному. Тому те, що Арсен Борисович Аваков перебував на посаді 7,5 років, це саме завдяки його морально-вольовим характеристикам і розумовим. Тому що він не міг собі дозволити, розуміючи небезпеку, коли у нас війна з Росією, і тут всередині точиться війна за посади, залишити справу, яку ми почали в 2014 році. Але, знаєте, 7,5 років – це дуже багато. Не кожна людина витримає в такому графіку працювати. І він все ж таки прийняв рішення, коли вже справа дійшла до честі, залишити цю посаду. Валерій Гуцулейко, колишній радник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, був гостем ефіру впродовж цієї години. Я дякую вам за те, що долучилися до цієї розмови. Це була остання година блоку «Бугуні» на телеканалі АТР. І ми прощаємося вже до наступного тижня. Зустрічайте, як завжди, Гульсум Хавілову. Дякую всім.